Дорогі рідні чернігівці, вітаю вас з Днем Прапора і Днем Незалежності нашої України. Цю незалежність ми виборюємо з вами і сьогодні. Сьогодні наші патріоти, щохвилинно ризикуючи життям, воюють на Сході і захищають нашу рідноненьку Україну. І сьогодні наш борг з вами – зробити все, щоб був мир на нашій чернігівській землі. Тисячолітня історія, тисячоліття боротьби зробила нас міцнішими, мудрішими, сильними патріотами нашої України. І сьогодні наш обов'язок з вами – бути єдиними, щоб зберегти єдність нашої України, захищати родини всіх загиблих, поранених, мобілізованих. Тому що сьогодні для наших патріотів саме головне, щоб їхні родини були під захистом держави, під нашим з вами захистом. І все буде добре. Слава Україні! Слава! Слава нації! Слава! Україна! Україна! Я бажаю миру, добра і любові нашій рідній Україні, нашій чернігівській землі. Мир і любов вашим родинам. І саме головне, щоб Господь давав багатство нам. Вірі, мудрості і любові. Слава Україні!